Cała się rozwija. Buźki wkusne, ja powiedziałam. Tak, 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 tak. Z nuteły, nareszcie nuteły. Tak, kubasek. A mam pić muzyku. Ale dlaczego? To muzyka jest super. Dlaczego mamy ją zasłuchać? No, no, zauważaj. Ale my ją lubimy. My tutaj jesteśmy. My to byłyśmy pierwsze. Mamy ją słuchać. No bo to no, to przyjrzymy, choć ją pochowarujemy. O czym one gadają? My na tych nie rozumiemy. My lubimy swoją muzykę, puszczamy dalej. A wyjmknij na nich. Wyjmknij. Dlaczego? Na co by to robić? Zaczem? Na wieszczo. No. Колись жив собі науковець. Він любив досліджувати ліс і вирішив відпочити на березі озера. Воно було дуже файне, але водночас цим небезпечне. Місцеві жителі знали, що тут живуть німфи, лісові мавки. І от він побачив одну з них. Вона була дуже гарна. Незвичайної краси дівчина. Вони побачили один одного і закохалися. Але німфа розуміла, їм не можна бути разом. Прийшла до них головна німфа і почала їх розбороняти. Їм не можна бути разом. І поставили її перед вибором. Або вона буде з ним, або вона помре. І німфа вирішила втікти разом зі своїм обранцем. Не, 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 не